Кутовий таунхаус з власною парковочною зоною, 90 квадратних метрів, закінченим ремонтом. Зараз покажу вам, як це все виглядає. Є камін на дровах, тут повністю по периметру першого поверху йде тепла підлога, тут кухонна зона з таким класним видом з вікна. Є власна зона відпочинку, вона якраз обнесена парканом. Є документи на будинок, на земельну ділянку, можна навіть оформлювати по державній програмі «Є оселя» чи по іншій програмі. Приїжджайте на перегляд.